Віднаємо до нашої розмови Катерину Чепуру, громадську активістку, театральну режисерку, і поговоримо про хороше, тому що сьогодні набув чинності більшість норм, набуло чинності закону про державну єдину українську мову. І сьогодні буде велика акція, наскільки я розумію, акція в 20 містах, принаймні так анонсують її акція «Мова єднає». Пані Катерино, вітаю вас. Розкажіть трішки про акцію, як кого намагалися зібрати, скільки буде людей, що плануєте зробити цього вечора? Вечора, і от чого і де нам чекати? Перша акція називається «Мова об'єднує». Це дуже важливо, тому що ми всіх просимо використовувати саме таку назву і такий хештег для того, щоб ми могли одне одного легко знаходити, ну там, наприклад, в соцмережах. Акція відбувається уже наразі на даний момент в більш як 30 містах, тому що кожного дня там буквально додавались нові і нові міста. Організовують її величезна кількість різних громадських організацій, просто активістів. Тобто ми закликали всіх, хто готовий підтримувати, захищати мову, долучатися до акції. Говорили про те, що формати можуть бути найрізноманітніші, тому це треба глядачам, мабуть, дивитися на сторінці «Мова об'єднує» в Фейсбуку. Там є перелік всіх міст і час, о котрій буде відбуватись акція, і де вона буде, власне, проходити. В Києві, у Львові і у Харкові будуть найбільші акції. Це будуть такі великі концерти. Я, власне, зараз знаходжуся біля київської сцени, біля Арки Дружби Народів. Концерт тут буде о 7 вечора сьогодні. 10 гуртів артистів тут сьогодні виступають. В принципі, як на мене, дуже крутих. Я сподіваюся, вони всім сподобається. Пані Катерино, пані Катерина пропала. На жаль, сподіваюся, що зараз доєднає до нашої розмови, тому що насправді хотіла запитати, ну, напевно, поставити не дуже приємне питання, тому що ми говоримо все-таки про реванш, про наступ. І сьогодні відбулася зовсім інша акція під стінами Конституційного суду України. Сьогодні вийшли ті активісти, які бояться, що закон про декомунізацію може бути визнаний неконституційним. А щодо, до речі, закону про мову, теж є подання. О, пані Катерино, продовжуйте, а потім вам поставлю інше питання. Пані Катерино, не дослухали вас щодо акції. Продовжуйте. Я тут, вибачте, будь ласка, тому що мені всі дзвонять і вибило, мабуть, дзвінок. Словом, основна ідея акції про те, що мова об'єднує, ця акція не політична, незалежно від своїх політичних вподобань, тому що ми розуміємо, що скоро вибори. Ми закликаємо всіх людей об'єднатися довкола мови, довкола захисту мови, тому що нас чекають важкі часи. Ми всі розуміємо, що це інформаційний фронт, що у нас іде війна, і що асиміляція України під свій руський мір – це мета нашого ворога, і тому мова – це наша броня на сьогодні. Ми закликаємо всіх просто святкувати, тому що сьогодні свято, сьогодні великий день для України. Вона йшла до цього дуже довго, у нас є багато закатованих, вбитих по тюрмах, на війнах. І, ну, це величезні списки людей, письменників, просто якихось там активістів, які в свій час боролися за мову. Це сьогодні свято не тільки нас, а й тих, хто віддав своє життя, здоров'я. Там, ну, не будемо говорити, ми їх всіх знаємо, зрештою. Але сьогодні свято, я закликаю всіх приходити. Приблизно в один час відбувається ця акція по всіх містах. О 7-й годині, але в деяких буває там пів сьомої або пів восьмої, це треба дивитись на сторінці. В більшості місць це будуть якісь мистецькі акції, там якісь камерні виступи, або вірші, або спілкування з якимись лідерами думок. Як я вже говорила, в Києві, Харкові, Львові це будуть концерти, на яких будуть теж дуже різні виконавці. Вони всі на волонтерських засадах погодились виступити і так само записали соціальний ролик, який зараз крутиться по телебаченню і там в інтернеті. Також всі зможуть отримати, я не знаю, чи видно, отакі от браслетики, на яких об'єднує браслетик, так, сині. Пані Катерино, хочу уточнити, ви розказали, що насправді, наскільки я розумію, багато українців вийдуть, сподіваємося, на акцію «Мова об'єднує». А я вже почала говорити про те, що є подання від 51 депутата, від ОПОБЛОКу до Конституційного суду. Закон будуть перевіряти, як і багато інших законів принципових для українців на предмет конституційності. Я правильно розумію, якщо буде рішення Конституційного суду, що закон не відповідає Конституції, захистити мовний закон і мову українську є кому? Звичайно. Ну, тобто, це так звані червоні лінії. Є речі, які для нас неприпустимі. Переступ таких речей є неприпустимий для нас. І ми маємо розуміти всі, що, скажімо так, є допустимі жертви. Для мене є допустимою жертвою моє здоров'я, там, мій вільний час,
моя робота, ще щось, якщо йдеться там питання мови. Так само я можу сказати там про своїх друзів, про своє коло спілкування, тих, кого я знаю. Тобто, якщо там умовно нова влада, яка буде, захоче зазіхнути на мовний закон, звичайно, що ми всі будемо жертвувати якимись своїми особистими речами і виходити на його захист. Тому що це є вище за нас всіх. Знаєте, нас багато, Україна одна. Мовний закон на сьогодні, українська мова, це питання територіальної цілісності і незалежності України. І тому кожен з нас, розуміючи це, буде готовий виходити і захищати. І ви знаєте, найстрашніші люди ті, яким немає чого втрачати. Тому якщо влада захоче зробити якісь жорсткі кроки в цьому напрямку, вона отримає жорстку відсіч. Пані Катерино, дуже вам дякую. Катерина Чепура, громадська активістка, театральна режисерка, була з нами на зв'язку. Гарного вам святкування. Сподіваюся, що якомога більше патріотичних українців доєднається сьогодні до акції «Мова єднає», акція в багатьох містах України.